По поясу воді рятувальники та поліцейські евакуйовують жителів громади. Найперше в човни садять дітей та стареньких. Врятовані люди – це в основному маломобільні люди старшого віку, які не могли самостійно вийти з приміщень. Проводиться обстеження двору господарств та будинків, чи немає якогось всередині. Найбільше затопило 5 сіл Коломийського району. У воді майже 350 дворів. В пані Наталії вода зайшла до хати. Жінка каже, коли почало заливати, була на роботі. Поки приїхала додому, води було вже півметра. І вона далі прибуває. Я сюди зайшла, щоб була менша вода. Я вже тут, може, годину, то вже отако буде. Це все таке, можна сказати, що валом прийшло. Все, що встигли врятувати, це машину та деякі меблі. А ось в літній кухні все затопило. Одяг, хто що мокрий, в старій хаті дивани, майно, так як. Ну, відшкодовувати, я думаю, що це ніхто не буде, бо того, що війна і не знаю, як бути далі і що казати. Біда. А це вже сусіднє село Сопів. В полоні води ціла вулиця. До половини, до пояса. А дивіться, видите, кілько, і ще вода не спала. Ці хаки, де тут є. І цілий заринок, все затоплене. І там затоплено, і тут затоплено. Падав дощ і раптово прибуло, раптово. За хвилин. 5-10, вода прибула і пішла по подвір'ю всюди. Вода прибула дуже швидко, розповідають селяни. Розлилася місцева річка Сопівка. Люди кажуть, між через неї обріз кущами та вербами. І велика вода не змогла пройти далі. Ми загородили ті предмети, що вода несла. І все стало там, ну як сказати, греблю зробило. Вода вернулася кілометр назад до такої хати, що далеко, кілометр від того моста. Затопило на Коломийщині і дороги. Під воду пішло кілька кілометрів траси з сполученням Коломия-Косів. Велика вода? Ну є, майже рівно з капотом. Як виїхали? Ось так як є. Цей кусочок і перед тим їде, з кілометр перед тим. Такий... Окрім Коломийського, стихія накрила на Прикарпатті іще 4 райони. Дві доби рясні дощі практично не спинялися. Рібні річки та струмки повиходили з берегів. Загалом підтоплено близько 800 дворів. Рятувальники евакуювали майже 80 людей. Наробила біди стихія і в самому Івано-Франківську. На Бистриці Солотвінській підмило берег і обвалилася частина пішохідного мосту. Після спаду води однозначно приступимо до роботи по відновленню цієї частини моста. Ситуація в області потроху стабілізується. Дощі зупинилися, вода почала спадати. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.